Майже 3 метри заввишки і близько 9 метрів завширшки. Такі розміри муралу – дерево життя. Для підготовки стіни та створення малюнка було використано близько 10 літрів акрилової і по 1,5 літри гумової фарби та ПФ-емалі. Если учитывать все дни, которые ушли, они составят неделю, может, с хвостиком. А так как мы ее делали там, на протяжении, там, на то мы делали, на то мы не делали, то у нас какие-то еще были. Ну, на прошлой неделе закончили. Там є квітка життя, там є охоронець чур, є захисні знаки. Вони всі були спрямовані на те, щоб захищати наше місто від, ну і цей район, в тому числі, від нападників, загарбників. Альона каже, надихнула на цей мурал Любов Паранюк, в якої художники були взимку на курсах таврійського розпису, і медикиня Руслана Сікаленко. Коштами допоміг Микола Марінов. Про роботу художники домовлялися з власником будівлі. Спорядження зберігали у гаражі жінки, що живе неподалік. З нею домовлявся Дмитро. Говорить, ви не проти, якщо у нас от буде здесь от зображений такий мурал. І показав мені картинку. Я, як говориться, люблю все красиве. Місцеві жителі, з якими ми спілкувалися, кажуть, приємно вражені роботою художників. Дуже радий, що закрайно до нас прийшла красота. Це дуже людей вдохновляє на хороші діла, на віру, надіжду, що ми побідемо. Мені подобається, війна йде, а ми малюємо. Нас не здолати, ми Україна. Надалі у планах художників створити заключений 4-й мурал оберегового циклу у Заводському районі. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаїв.